Дно. Дмитро Павличко. За кермом сидів гном, поруч його жона, а позаду гноменята, по троє біля кожного вікна. Гном найбільший за мухомора, борода сива, горбатий ніс. Маленька машина, але не дуже скора, мчала дорогою через ліс. Я руку підняв мимохідь. Гном зупинився. «Чого ти хочеш? Будьте ласкаві, підвезіть!» Він сміється. «Гаразд, небоже! Мені чародійна сила відома, щоб міг ти сісти в машину мою, я перетворю тебе на гнома. Будеш малесеньким, будеш мати маленьку радість і маленьку біду. Та ні, благаю, не треба, дідусю, я не подумав, я пішки піду».